Президент Зеленський, Борис Джонсон, військові, волонтери та українські зірки. Франківець Богдан Савлюк представив серію мініатюр «Воїни світла». Тут 14 фігурок, прототипами яких стали люди, які підтримують Україну та допомагають перемогти у війні. Валерій Маркус, сержант 47-го нового батальйону новоствореного, ну, письменник, хто знає, так, «Сліди на дорозі» в нього книга. Ось він, і тут поруч нього такий уже хороший русський. Катерина Пташка, так, багато хто бачили її відео з підземелля Азовсталі, де вона співала, надихала вояків, власне. Зараз Катерина в полоні у росіян. Ну, власне, мініатюра, як створена привернення уваги до наших полонених в з Азовсталі. Скульптор-мультиплікатор Богдан Савлюк розповідає, кожна фігурка створювалась після ключових подій, які траплялись упродовж цієї війни. Коли наші затопили Москву, так, російську, цей корабель, коли наші послали той ж самий корабель, там волонтери, які збирають на Байрактари, там закордонні політики, які допомагають, ну просто ці всі речі, які є в інфопросторі наші, ну, в нашому інфопросторі виявилося в мініатюрах. А першою, каже автор, створив мініатюру військового, який послав російський воєнний корабель у відомому напрямку. Потім була мініатюра Хливнюка, от, про Калину, що, ну, який заспівав, ну і так пішло воно. Потім було якраз так, коли затопило Москву, Нептун Ракетенко з таким стризубцем. Цими роботами мультиплікатор вкотре хоче нагадати, що війна триває і Україні потрібна підтримка і допомога. Тож Богдан Савлюк планує презентувати воїнів світла в інших містах України і за кордоном. А ще продовжуватиме створювати фігурки, які вилиються у серію «Перемога». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».